Мене звати Тетяна Завада. Я психолог. Я займаюся психологічною практикою, провожу психологічні консультації, веду тренінги. 13 серпня в межах онлайн-проекту «Психологічна революція» запрошую вас на свій вебінар «Психологічні маніпуляції. Як розпізнати і протидіяти». На кого орієнтований даний вебінар? На всіх, хто комунікує. Адже будь-яке наше спілкування – в більшій чи в меншій мірі передбачає маніпуляцію. І все залежить тільки від ситуації. Або маніпулюємо ми, або маніпулюють нами. На вебінарі я розкажу, що таке маніпуляція, які її види. Ми проаналізуємо ті техніки і способи, які найчастіше люди використовують для маніпулювання іншими. І найголовніше, я дам вам ті методи і способи, які допоможуть вам оберегтись від маніпулятора. Реєструйтесь на психологічній революції. Долучайтесь до обговорення. Буду рада вас бачити. До зустрічі!